Друзі, всім привіт! З вами Гусочка, і ми продовжуємо грати в Hogwarts Legacy. Я впевнена, що вам так само, як і мені, не терпілось вже дізнатися, що ж там буде далі. Тому я вирішила зробити трішки більше Гогвартсу на каналі, оскільки наше проходження йде не так стрімко, як би, напевно, всім хотілося. Оскільки я все ж таки прихильниця того, що нам потрібно роздивитися деталі, тому що хтось з вас буде грати, можливо, ви побачите якісь важливі нюанси для себе, які ви могли не помічати, повернетеся і пройдете їх. Тому ось так. Тому граємо з максимальним проходженням, з максимальною деталізацією всіх моментів. І погнали! It's you. Has someone finally found our map chamber? I recognize you from the pensives. You're Professor Rackham. I am indeed. I must confess that I am surprised to see someone so young standing before me. I'm the same age that you and Isadora Morganach were when you started at Hogwarts. You've paid attention. And might I presume you share our ability? To see traces of ancient magic. Yes, sir, I do. As you have likely realized by now, our ability gives us a unique relationship with all forms of magic. We can access expressions of magic that few others can. Opportunities will arise that allow you to sharpen this rare talent. Do not squander them. I won't, Professor. Thank you. We have much to discuss. But first, a map found in a certain book led you here. Place the book on the pedestal. I don't have the book with me, sir. That is unfortunate. I'm afraid we must pause our conversation until you return with the book. Ну, гаразд. Добре. The statues and carvings in the house on the cliffside, those are of you. Are you a seer? I am. Did you know that I would be here? I cannot say more at present, except to say that your presence here does not entirely surprise me. I'm a bit confused, sir. Why is this room called the map chamber? I assure you that all will be clear once the book has been placed on the pedestal. Окей, прийдемо з книжкою Very наступний well. раз. I'll retrieve the book right away. Good. We shall speak again once the book is in place. Ваш зв'язок із давньою магією відкриває таланти. При кожному новому рівні ви отримуєте одне очко таланту. У вас є нові очки талантів, які ви можете використати відповідно меню Escape. У мене є 13 очків, які я нікуди не потратила. Ви можете заробляти очки талантів, починаючи з рівня 5. Їх можна витрачати на свій розсуд, підвищувати рівень заклинань, збільшувати бойову міць, покращувати скритність, прихованість, інвіз та багато іншого. Використовуйте їх з розумом, оскільки очки талантів можна витратити лише один раз. Тому кількість придбаних вами талантів обмежена. Заглядайте сюди частіше, щоб дізнатися, які нові приголомшливі таланти вам доступні. Ключові? Ага. Так, давайте, заклинання. Ці таланти допомагають покращити ваші здібності використовувати заклинання. Ці таланти покращують ваші здібності до темних мистецтв. Ці таланти підвищують вашу загальну ефективність. Ці таланти покращують вашу здатність непомітно пересуватися. Ці таланти покращують ваші здібності використовувати зілля та бойові рослини. Так, давайте поглянемо на ключові. Майстерність володіння протего. Ідеальне протего випускає вибух, що завдає шкоди, який при цьому пробиває щити. При попаданні по ворогові закам'яній завдає прямої шкоди. Так, давайте подивимося, що тут ще є. Вороча кімната нам поки не цікава. Вороги, які перебувають під дією заклинання трансформації, перетворюються на вибухонебезпечні об'єкти. Цікаво. А що тут буде далі? Заклинання десценту створює довкола вашої мети руйнівну... Ой, слухайте, тут будуть і нові заклинання.
Майстерність володіння Авада Кедавра. При вбивстві ворога за допомогою Авада Кедавра гинуть усі прокляті вороги. Ой, це така імба буде. При перемозі над ворогом ви відновлюєте своє здоров'я. Оце було би класно. Так, це ми подивились. Прихованість. Петрифікус Тоталус випромінює ефект, довкола яких може вражати ворогів поблизу. О, це теж цікаво. Блін, та тут все цікаве. Ну, це... Тривалість дії фокусуючого зілля збільшиться, якщо під час його застосування використовувати будь-які заклинання з комплекту заклинань. При використанні отруйної тентакули наноситься додаткова шкода і руйнуються ворожі щити. Ой, це було би добре. Ну, дивіться, це все з 22 рівня, тому ми, в принципі, поки що можемо і позбирати. Тому що, ну, не знадобиться, а далі ми, може, до 22 рівня ще щось дізнаємося і об'єктивно будемо просто бачити необхідність в тому чи іншому покращенні. І тоді, власне, зможемо повитрачати очки. А то ми зараз натикаємо собі. I found the pages and the map chamber. Why would I need the book? О, можна буде телепортуватись, прикольно. Про що це я? Так, вивчимо і, власне, будемо бачити, на що нам потрібні дані бали. Тому що ми зараз натикаємо, потім виявиться, що нам, до прикладу, там не умовна Авада Кедавра потрібна, а, наприклад, щоб там тентакула щити руйнувала. Тому ми поки зачекаємо, залишилося 5 рівнів підняти, це вже не так і багато. I'm back at Hogwarts. I wonder when Professor Fig will be back. I did promise him I wouldn't neglect my studies while he was away. Suppose I have enough to distract myself with till he returns with the book. О, я бачу додаткове завдання. А як нам до нього дійти? Може, вона зверху? Хтось бушує. You need to learn Depulso, the banishing charm, useful for pushing objects or adversaries away. Complete the required tasks and meet me in my classroom. Гаразд. Гаразд, професор Шапка, домовились. Але дайте я спробую поки що розгадати хоча б одну загадку з дверима. Просто дуже цікаво, насправді. Все зачи... О, щось додаткове? Чекайте, ну. О, будемо літати. Я не знаю, як ото пірнути в Чорне озеро. Я думаю, що для цього просто реально потрібно щось, щоб дихати під водою. Хоча в нас був якийсь ще... Ну, давайте, можливо, теоретично ми зробимо його. Стежуємо. Не знаю. Ой, тут теж щось є. Давайте тут спробуємо додаткове завдання. The Daedalian keys are back. Aren't they brilliant? Is everything all right? Yes, I'm sorry. I'm Nellie, by the way. I'm just so excited that the Daedalian keys are back. The what keys? The Daedalian keys. Surely you've seen them flying about. Rumor не is that the зустрічалися. former headmistress, Professor Mole, conjured them to protect the contents of certain locked cabinets years ago. Professor Black couldn't be bothered to disenchant the keys, and they appear every few years. You should try to catch one. Why would I do that? Each key will lead you to a locked cabinet somewhere in the castle. If you can manage to get the key into the cabinet lock, not an easy task, you may find a reward. Дуже цікаво. А для чого вона це Why would зробила? Professor Mole conjure flying keys? What I heard is that it had something to do with keeping peeves out of things. But that may or may not be true. He's a poltergeist. I thought they could go almost anywhere. Ой, та від півзя я б сама Surely довго не you'll be trying to заховала. complete the challenge as well. I've tried, and I can't even get past the first cabinets. Perhaps you'll have better luck.
I'd love to know what's in the cabinets. Є що поталанить? Тю. Perhaps I'll give it a go. I hope you do. In fact, I think I heard one of the keys in the astronomy tower. You should listen for them. I hope you follow a few keys at least. If you manage to open a cabinet, I'd love to know what you find, if anything. Я обов'язково тобі розкажу. Можливо. Або, ой, я мала вчора збігати у Гоксміт. І не збігала. Гаразд, біжимо за ключем. Подивимося, що там, можливо, воно нам ще поміститься. А так, обов'язково треба сходити в Гоксміт, продати речі, які нам не потрібні, бо в нас уже трошки закінчилось місце для того, аби збирати нові предмети. Ух ти. Не та кнопка. Чуть школу не спалила. Вибачте. Я випадково. Дуже випадково. Так, ось. Коротше, мені подруга розказала, що оці значки – це цифри. Тобто кінь – це 2, тут 4, значить 2 – це 6, тобто це треба, щоб було 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6 – це якийсь кракозябрик. Де воно? О, оце. А тут, значить, у нас 2 має бути. Значить, тут повинен бути єдиноріг. Тут немає єдинорога. 3, ну, так, щоб було 5, треба єдиноріг. Його тут нема. Дивіться. А як? Ну, це буде 6, нам не підходить. Щось не так. Ну, дивіться. А як це? Дуже дивно. Ну, це ж один теж не підходить. Ну, повинен бути єдиноріг. Добре, візьмемо умовно павук. Павук, а тут що в нас 6 мало бути? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Сова. Тут є сова? А, можливо, тут? Давайте ще раз. Тут є єдиноріг, але мені єдиноріг не потрібен. Я щось не розумію в цій житті. Ну, тобто цей павук зійшовся. Так, а тут 5, треба 2. Ну, цей же ж павучок, так. Чому тут? Не розумію. Ну, просто якщо єдиноріг це не 2, тоді цей павук. 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Але 9 плюс 4 це, ну, тобто це тут не вистачає якогось павука. Ну, а як? Ну, по-любому той павук стоїть вірно. Revelio. Ну. Я щось однозначно в тому житті перестаю розуміти. Ну, воно ж має працювати тут, тобто тут не вистачає, власне, єдиноріжки. А може 2 це оця фігня тепер? Ну, тобто єдиноріг використаний. Але вона не відкриває. Тут точно 2 знаки питання? 2. Я щось не розумію. Як воно працює? Чи тут, а може тут відняти якесь число і буде 5? Тобто тут єдиноріг, ой, тут павук. А яке число треба відняти? 5, 1, 2, 3, 4, 5. Ну, тобто ця сова тоді має бути.
Ось ця. Не відчиняється. Добре, а якщо віднімати? Ну, тут дуже незрозуміло. Тут, тут 6. 6 це 1, 2, 3, 4, 5, 6. Чому воно не відкривається? Revelio. Тепер? Ні. Якась дурня. Перепрошую, чому вона не працює? У нас немає ніякого виявляючого заклинання, тобто, ну... Вона не пускає. Хоча тут сова, ну якщо тут віднімання, типу щось, там, 8, умовно, відняти 3, а тут додати. Вони, до речі, перевернуті. Не знаю, може він хоче, щоб спочатку виставилось там, а потім виставилось тут? Не розумію. Ти куди перемкнулась? Ой, не той. Не знаю. Коротше, все, до побачення. Я схарилась, я не розумію. Спробуємо потім іще разочок, але я вже не впевнена, не знаю, чому вона не працює. Ну, типу, очевидніше, що... Нічого собі. Очевидно, що це я щось роблю невірно, але наразі я навіть зрозуміти, що я роблю невірно, не можу. Гобелен із зображенням Варнави Повдрюченого. На цьому гобелені зображено дурну спробу Варнави Повдрюченого. Так, Повдрюченого. Коротше, дуже давний переклад, але by the way. Навчити тролів балету. Можна лише уявити, який вплив це мало б на мистецтво, якби його зусилля увінчались успіхом. Божечки, давид по голові. Ай, комедний. А це ми вже знаємо. В смысле, це ж інсендіо. Ой. А, добре. Ой, вибачте, містере. Я вже тут, знаєте, така трошки розгублена, засмучена тим всім. Добрий день. Не працюють завдання, загадки не розгадуються, я відчуваю себе якоюсь трошки глупенькою. Так, погнали за ключами. A Daedalian key. Wonder where it might lead me. А ми побігли. Де він? Куди він подівся? Як його зловить? Він вже кудись полетів, так? Треба за ним десь оце бігати, вибігати. О! Так. Lumos. Вежа. Там у нас вежа, підіймаємося. Ну, півз. Єдиний привид, якого знають всі, напевно. Ось тут. Наче десь має бути, так? Вище. Ага, ось все. Погнали. Той шарф такий смішний. І, до речі, шарф бездоганно підходить до теперішнього завдання. Забираємо наш листочок. Угу. Так, тепер дайте мені ключ. Де ключ? Revelio. Де воно літає? Не розумію. Duncan owes his reputation to you. Ага. Десь тут. Revelio.
Де? Де ти літаєш? There's the cabinet. How do I get this key in there? А. Ой! Я зрозуміла, а як? А! Це треба впасти? Ну? Yes, Попала! Оу! an old coin. Perhaps Nellie knows what it means. Жетон Слизерину. Дорога Сатьяватті. Хочу тебе порадувати. Прийшла звістка від моїх знайомих з Кембриджу. Вони зізналися, що неправильно розуміли природу метеорних потоків. Два астрономи з Ірландії та Великобританії на основі робіт астронома-італійця, зауваж, усі вони магли, виробили метод, що дозволяє за розташуванням пилу на навколоземній орбіті визначити, до якої комети належить метеор. Це геніально! Можна лише уявити, чого вони могли б досягти, якби вони мали зачарований телескоп. На жаль, у листуванні з ними мені довелось використовувати все той же псевдонім, що залишився з часів, коли я публікувалася під чоловічим ім'ям. Вести подвійне життя, як і раніше, цікаво, але причина, через яку я змушена так робити, мене обурює. З нетерпінням чекаю на нові поїздки в Джантар-Мантар. У нас попереду справжня пригода. Скучила за тобою, сестру, і сподіваюся, що в тебе все добре. З любов'ю, Сухітра. Ну, ми теж сподіваємось, що все добре. Так, давайте перевіримо, що тут зверху, чи все ок. Ну, то, що я маю на увазі, чи все ок, чи ми все подивилися. І повертаємося до подружки. Ну, слухайте, астрономічна вежа виглядає просто нереально. Дуже красиво. Мені здається, що уроки тут просто казкові. Легендарне місце. Величезний телескоп. До речі, мусить щось бути. Астрономічний телескоп. Цей телескоп найкраще у своєму роді прилад, що ідеально підходить для спостереження за місцями, зірками та всім іншим, що можна знайти в нічному небі. Маленькі телескопчики. Дуже красиво, до речі. Ой, хтось щось дивиться. Ну, а що тут Ревеліо скаже? Ага, все, Ревеліо каже, можемо рухатися вниз. Ну, до речі, якийсь кубок ще є, який можна підпалити. Але я дуже хочу у Гоксміт, нам потрібно поторгувати трошки. Продати непотрібні нам речі, купити трішки горобиного настою, бо ми ще не можемо його варити самі. А по сраці нам самим дають досить таки впевнено. Тому, гадаю, наразі ми будемо тратити кошти на це, тому що речі ми, в принципі, знаходимо досить хороші. Нам якихось, як правильно сказати, речей, які потрібно купувати, не потрібно. Ну, ось тут інсендіо не працює. А що ж в нього там може працювати, цікаво? Ні, Експелярмус теж не працює. Ну, гаразд. З часом розберемося. От нам з однією беззаходкою, звісно, спочатку розібратися, чому не відкривається двері. Так, давай ще раз. Давай спочатку виставимо тут 8. 1, 2, 3, 4. На 5, 6, 7. Я не те виставляла? А його тут немає, до речі, як 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Оцього чупакабрика немає. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Якщо за 8 взяти оцю фігню, а тут взяти 6, 2, 4. Павук, 2, 4. Павук або сова. Павук. Не підходить. Отут він є. Це як працює? А може...
Сова. Я не розумію. От чесно, я намагаюсь зрозуміти з вашими цими всіма додаваннями, відніманнями, але воно просто не працює. Та як відкрилось? Чому? Як ти відкрилося? Ви бачили? Я трошки в шоці. Я не розумію, як воно відкрилося. Це що, жарт якийсь? Я направду не розумію. Ну, тобто воно... Давайте, що рухається. Тобто воно... Я методом тику це зробила. Ну, тобто воно... За логікою, яка була в моїй голові... Ага, роз'явилось. За логікою, яка була в моїй голові, воно не працювало. Ну, тобто, по великому рахунку ми це зробили методом тику. Ну, я або цифри неправильно підібрала, або я не знаю. Я в шоці. Я просто в шоці, як воно розгадалося. Окей. Тепер точно потрібно буде йти у Гоксміт. Ой, не туди. Не сварись, не сварись. А, це Гургуля говорить? Нічого собі. Were you able to follow one of the Daedalian keys? Hello, Nellie. I managed to get a Daedalian key into its lock. Brilliant! What did you find in the cabinet? A curious token of some sort. Looks like some sort of house token. I bet it unlocks house chests. I call them house chests. I've seen the one in Gryffindor and heard they're also in the other common rooms as well. Keep an eye out. Ага, зрозуміло. Тепер I do hope you continue on. For so тепер much з'являється effort, the prize must be сенс something. заходити хоча б до себе в кімнату. Так, нам у Гоксміт. Нам треба в Гоксміт, тому що нам потрібно купити зіллячка. Так, дайте нам глянути. А де ж тут? Отут, так? О! Нам сюди. Значить, телепортуємось. І йдемо купувати зіллячка. Ми, до речі, так і не вивчили Алхомору. Я все ще нию про те, що ми досі не вивчили Алхомору. Так, нам... Так, ми тут... А нам, по факту, перейти дорогу. Десь ось тут вони. Угу. I should see this through and find the Slytherin house chest. Та-та, ми зараз... Everything a young student might need when it comes. Обов'язково зараз туди сходимо, але давай спочатку ми глянемо, що там в тебе за кепка. 32, а в нас 35. Ну, хоч тюрбанчик, я зрозуміла. Так, давай ми його попродаємо це все. What can I do for you today? Так. О, ми доросли. О, містере, одну секунду, I будь hope to ласка. see you again. У нас же ж точно, в нас піднявся рівень, і ми доросли до нових кепів. Оцей. Господи, прости. Так, значить, ми прибираємо його зовнішній вигляд. Рукавички. Ось ці. Ой, дивіться, непогано виглядають, нехай будуть. Шарф. А, ну в нас найкращий. Мантія. Нічого собі. І вдягнути не можна, я зрозуміла. Цікаво, цікаво. Так, що тут є щось на 18? 16, 16, 13. Ну все, ми вдягнулись. В принципі. What can I do for you today? Тепер ми це маємо все продати. А чому ми не в ньому? Слухайте, я так плакала, що ми за грошей нема, а тут продаємо одяг і прям купа грошей. Треба тільки ту форму приміряти, бо я щось не розумію, чому в неї вищі характеристики, а ми не в ній. I hope to see you again. Спорядження. Форма. Ось ця. А, да, трішки краще.
Окей. Давай, же. Ой, а чому же фе? Чому же, якщо фе? What can I do for you today? І продаємо от оце. Тепер ми хочемо придбати. Ось, ми хочемо... Ого, 100. Ну, гаразд, 100 Oh, так 100. wise decision. Thank you. Це що таке? Сморід мерців, есенцію, яку можна зібрати із тіл інферналів. Ясно. I hope to see you again. Farewell for now. Жіночко, ви трішки застрягли, ви або вперед, або назад. Не бушуй. Так, далі ми повертаємося у Гогвартс. От сюди. Так? Так, давай сюди. Повертаємося в наш гуртожиток. Подивимося, що дає нам ця монетка, скажімо так. І десь скоро має з'явитись кімната на вимогу, а це вже мені подобається. Так, отже. This must be my house chest. I just need to insert the token. Ага. Seems I'll need to find more house tokens if I'm to open this. Quite a few by the look of it. Що? Ви що, гоніте? Це стільки ключів. Треба зібрати. До речі, бачите, десь у нас не відкритий той є. Маємо невідкритий... Ну це вже зависоко, а де ж там? Цікаво. А можливо нижче? Давайте поглянемо. Маємо невідкритий той. Туди десь? Ні. Дуже цікаво і нічого не зрозуміло. Гаразд, погнали. Що у нас по завданням? Хитромудрі ключі, до речі, та можемо продовжити його робити. Але ж нам не показує, де вони є. Польоти на мітлах. До речі, може сходимо... Вчимось літати на мітлах, а чому б і ні? Я так розумію, що хитромудрі ключі ми будемо все рівно по ходу подорожі по Гогвартсу знаходити. Їх там ще до 100 біса. Давайте трошки підемо ще по сюжету, скажімо так. Where did you get your dragonhide gloves? 5 I жетонів. saw you handling that snuggle off in apology. You know my Так, gloves. ну мітли це ж ось тут, якщо я не помиляюсь, чи не тут. Куди нам бігти взагалі? Ну, окей, біжимо. Боже, думаю, що це таке? Це вони повітряних зміїв запускають. Думаю, що за зміюка? Who do you think will fall from their broom? Everybody grab a broom, and we shall get started. Угу. Ой, всі такі в Mr. манті, Cropton, а your я attention, Драстє. please. Sorry, Madam Kagawa. Everyone, please welcome a new student to our flying class. Welcome. Hello. The goal of today is to remind all of you how to maneuver on a broomstick safely, as broom flight is, first and foremost, a means of transportation. This, I fear, some of you have forgotten. Diving, rolling, and loop-the-loops will not be taught or in fact tolerated in this class. We'll leave that to professional Quidditch players, like the Toyohashi Tengu. Not a fan, I take it? Now, let's see how well everyone kept up with their practice over the summer holidays. 0? For those who need a refresher, 0 це чудова up to цифра. your broom, say up firmly and clearly, then kick your leg over and rest your weight on the seat. Up! Thank you. Now, your turn. Говорить з мітлою? Up! Up, you stupid ratty school broom! Up! One leg over, so there's a leg on each side. None of that side saddle nonsense. A gust of wind will throw you right off. And if you hear my whistle while you're in flight, ground yourself at once. Ага, добре.
Now, for your first lesson, fly through each ring in the courtyard. Do take care. The brooms are school property. I want them returned in one piece. I think I'm getting the hang of this. This'll take some getting used to. Ну, слухайте, це мені подобається навіть більше. Well done. Now that you're acclimatized to your broom, let's see how well you manage with a more advanced Звикли? Я б не exercise, сказала, shall що we? ми звикли. This next set of rings will take you around the grounds for more of a challenge. Так. Ага. What a view! Та вид дійсно розкішний. Тут Hello. нам треба вниз. Nice day for a flight. Дякую. Так мило. Read it. Did anyone else see that? Зазвичай кажуть, що чудовий час для прогулянок, а тут прям прекрасна погода the для old польотів. boathouse. Wish you could have experienced crossing the lake as a first year. Просто шикарно. Ви бачите, яка це краса? У мене аж сльозки навертаються від того, наскільки Our aquatic розкішно resident це likes to make an зроблено. appearance once in a while. Кальмарчики. Ми вже з ним спілкувалися. Вони люблять тостовий хліб, ми пам'ятаємо. Brilliant. Блін, я би, знаєте, я би теж хотіла політати на мітлі. Have a moment? Клас. Прям дуже подобається. I say, I watched you fly through those rings. You seem to handle yourself on that dusty school broom well enough. Шкідливі I'd imagine мітлі. you're ready for something a bit more challenging. But I'm getting ahead of myself. We haven't properly met. I'm Everett Clopton. Am I right in suspecting that a Slytherin like you might be interested in making an escape from class? Та звісно. Can't say no to that. What did you have in mind? A bit of a detour, so to speak. Follow me. Ну, давайте, спробуємо. The tour is about to begin. А Follow там closely now. починаємо. Right now, we're flying over the Transfiguration courtyard. Lovely as Починаємо ever. такі дуже чемно себе Let's hope the поводити, а це headmaster isn't трошки having не tea про by the window слізеринців, як today. не як. Вони такі більш зухвалі. Nice to get above it all, isn't it? Ahead of the gardens, the Hufflepuff common room windows just peek out. Bit claustrophobic for my taste. How is Everett flying so quickly? Here's something handy to know. Lean forward for a burst of speed. Helpful if you need to escape a tricky situation. Ага, Now that's more like it. клас. You sure you're not part hippogriff? Були. Були. There's the famous bridge. Think of all the magic holding it up. I mean, look at it. And the owlery. That's a bit of solid architecture, isn't it? Flying tips and a jaunt around Hogwarts. This is quite the tour, Everett. Сови. А, це, напевно, совина вежа ця, так? That's Yes. Kagawa's whistle. This concludes our tour. Let's hurry Свісток, back. ніби сова. Цей. Ніби сова верещить. Looks like she's already dismissed class. Better hurry and hand in our brooms. Ой, Dismount here. ага, перший злізти. Окей. And Oof. where have you two been? О, Oh, hello, Professor. We were trying to get a bit of extra practice in. Hefty points will be taken from each of you for not following my instructions. Mr. Clopton, I am disappointed in you.
You're in this class because you're still not showing yourself, or frankly, your broom the proper respect. But, Professor... Enough. Капець Class is finished вилазка. for the day. As for you, you do well to use better judgment in the future. Просто хотілося Shut up. подивитися. That was some rather good flying. Дякую, але очки ви з мене зняли. Алло, верніть назад бали. Що це таке? Літали ви гарно, але мінус 5 очків Sorry about Слизерину. that business with Kagawa, but you have to admit those views were worth it. Види були дуже It was круті. worth losing a few house points for that detour. You seem at home on a broom. Bet if you had a fancy model, you could fly laps around Imelda. She's Kagawa's favorite. I could show her a thing or two if I had my own broom. Hate having to return the school broom after class. Perhaps I'll have to purchase a broom then. If you can, you should. Wish I could. I recommend visiting Albie Weeks at Spintwitches in Hogsmeade. He's always looking to test new models. I'll keep an eye out for you in the sky. Так. Мене цікавить оце завдання. І це теж мене цікавить, але оце мене цікавить більше. Як його зробити? Як його зробити? Скажіть мені, будь ласка. От як я можу пірнути в Чорне озеро? I'm not understanding. I've not forgotten about our library venture. How did you fare? If you're keen for some illicit spell practice, meet me outside the Defense Against the Dark Arts classroom. I know a discreet place near there. Це що це за запрошення такі? Good day to you. I require assistance with a delivery and thought you might be interested. Please visit me at J. Pippin's Potions if you'd like to earn a few coins. Божечки. Please meet me in the 7th floor corridor as soon as you can. I have an idea for somewhere you can focus on your studies, away from prying eyes and distractions. Всі щось від мене хочуть. Алло, хумору навчіть, алло. Так, добре, раз, всі від мене щось хочуть. Конфрінго. О, нам треба вороча кімната, але давайте... Боже, подивіться, скільки тут завдань! Боже, я прям у захваті. Давайте ми завершимо за цим додатковим. Тому що я пам'ятаю, що він нас тоді навальохав 3 секунди. Може нам зараз вдасться трішки краще, так би мовити, сконцентруватися і наваляти йому посраченьки. Тому що, бонуси це завжди приємно. Тим більше, якщо це бонуси у вигляді одягу. Ми дуже раді, у нас багатько завдань. Let's play Summoner's Court. Back for more, eh? Ready then? Так, давай. I'm in. Let's do it. Brilliant! Summoner's Court. The ever-changing game. Akio. Чому в нього... О, нормас. Це мене влаштовує. 10? 20. Супер. Так. Давай на 50-очку. Давай! Ну, гаразд. 40 це теж добре. Not bad. Дякую. Not bad. Дякую. Давай викинь тепер свій м'яч кудись подалі. Ні, тільки не 50. Супер, мені підходить. Nothing to it. Давай ось цей спробуємо. Давай на 50. Yes! That was one for the Вибачте. ages. Просто дуже хочеться з першого разу це пройти. Це як взагалі? All in the wrist. Тобто в нього 80... ми в будь-якому випадку виграли, так? Ну, давайте. Нам цього буде достатньо. Well done. You beat me. Все, це просто потрібно було перепочити один даньочок. І цей...
Bit of good luck. І стало That's all. легше, зразу з першої спроби. Не в везінні I'm not взагалі. lucky. I'm simply better than you. All right, fine. You're right. You're better than me. Ну, I'll let the others know you're good enough to keep playing. The others? I lost 7 matches in a row to Samantha Dale. The others who play Summoner's Court thought that if you couldn't beat me, you wouldn't be enough of a challenge. Chin up, Leander. Keep practicing and you'll get better. I suppose you're right. I'll let the others know that your metal's been tested and that you passed. так цей. Мало щось сказати. Так, блін, ми вчора, там чи позавчора програли йому мільйон разів. Мільйон. Просто я скільки не намагалася перемогти, в мене не виходило. Ну, тобто, блін. А тут чик-чик і все вийшло. Хіба ж це не прекрасно? Так, побігли. Зробимо. Що за 600 метрів якесь додаткове завдання з'явилось? Ну там бігти, напевно, далеко, так? Нам потрібно в Гоксміт. От сюди, так? Добре, давай нас тоді сюди. Ой. О, що це таке? От сюди. Ну, нам... ну і мітлу заодно купимо. До речі, ми можемо вбити 2 зайців одним пострілом. Мітлу купити і базілічку взяти. Сподіваюсь, нічого забороненого там не буде, а гроші, які він нам заплатить, будуть адекватні. Ось. Так, поїхали за мітлою. Нам, до речі, мають дати ще птаха, наскільки я пам'ятаю. Так, ось тут, значить, та мітла. Вибачте. Десь тут. Ось тут. Так? Ага. New face. Wonderful. Hello. Mr. Weeks, is it? Albie Weeks at your service. Welcome to Spintwitches. Apologies if you Krovolitka. came by before and weren't able to come in. Shop's been closed since trade routes were disrupted. Had to travel as far as London to meet with my supplier. And I've only just returned, thankfully with inventory. I presume you're in the market for a new broom? Got a few rare U-weavers available. Ember Dash, Silver Arrows. Wind Wisps too. No matter what broom you choose, you'll be pleased. They're all exceptional, both in quality and performance. You said disrupted trade routes caused you to close Spintwitches. Terrible it's been. Trade routes reported as unusable. Evidently criminals are overtaking roads, threatening hamlets. I can fly safely almost anywhere, but you try flying with an inventory of brooms on your back. No easy feat. Right then, back to work. If a particular broom takes your fancy, just let me know. Звісно, ми тут маємо купу грошей, ми зараз Do you собі... mind sharing more about your brooms? I've a passion for them. Every detail of every model. Take Wind Wisps, well known for their quality ash handles. U-weavers are rare because some fear flying them, likely to do with the U-wand's darker reputation. Then you have the Ember Dash, known for its handsome appearance. Working with brooms every day makes me practically giddy. It's one of many reasons I cherish running this shop. Блін, він нам не розказав ні про які характеристики. Sounds quite the array of brooms. I'll have a look Зараз around. будемо вже Thank you. збирати. What are we looking for today? Ідеальна мітла для тих, хто має запальний характер. А вони всі в одну ціну. Чудово. Зачарована мітла, яка демонструє вашу прихильність до рідного факультету. Ця мітла з ясеня виготовлена дуже майстерно, що надає їй неймовірної стійкості. Стильна мітла з яскравим елементом у буквальному значенні. Зручна та швидка мітла з унікальним плетеним That item дизайном. is of the highest quality. Ну, таке собі. Що ще є? Це їх хто? Що за пензлик, я перепрошую? That item is of the highest Це quality. якась мітла кур'єра. Що вони всі такі некрасиві? Блін, це якось виглядає саме адекватно, якщо чесно. That item is of the Оця highest теж quality. нічого так. Я щось не знаю. Ну ці дві точно ні, вони якісь дуже стрьомні. That item is of the highest quality. Давайте оцю. Мені здається, You'll саме be якась thrilled with that симпатична. broom, I promise you. Так, продати тобі нічого не маємо, так що щастя, здоров'я, так би мовити. Whilst nearly any broom will certainly be a step up from the practice brooms in Kagawa's class, they all have their limitations.
You seem to be a flyer who might be interested in, say, some enhancements? Go on. Ha! Knew I was right about you. I think you'll be quite happy with the performance of any broom at lower altitudes. But you may notice that speed consistency tends to falter Тобто as ти you продав нам rise. мітлу за 60 гривень, за 600 гривень, а зараз кажеш, що в тебе є кращі й дорожчі? Upgrades, if you will, that will improve the performance of any broom you fly. What I need is someone to conduct a broom flight and report back to me so I can perfect the upgrades. As it happens, another Hogwarts student, Imelda Reyes, is using abandoned broom courses for time trials. Clever girl. An ideal situation for collecting flight statistics. If you were to compete for the best time and succeed, then report back to me with how your broom behaved, I could complete work on my first upgrade. What say? Sounds as though you took Kagawa's class. I did, but my focus on the technical elements of brooms rather than the art of flying drove her mad. She thinks it fitting I run Spintwitches now. I don't reckon either of us ever pictured me batting away bludgers for the Cannons or Puddlemere United. And I find a certain satisfaction in winning over the naysayers who think I'm maybe too young to run this shop. With your help, I can continue proving myself the most knowledgeable purveyor of wizarding sporting goods around. How long have you had a passion for brooms? Since the moment I saw my first Quidditch match. Seeing flyers manoeuvre the way they do. Oh, some people continue to have their doubts about me and my ideas. I hope that won't dissuade you from helping. I know I'm onto something. Чому саме я? Why do you need me to report to you on this broom flight? I did try to get Imelda to help, but she has some flying habits and quirks that made her difficult to collaborate with. Мені здається, він I пропонує need a всім, flyer with вона no не bad особлива, habits просто and the типу, knack хто for згодить. flying. Your classmate Everett said you're a natural on a broom. He's forever in here studying the newest models, almost as passionate about brooms as I am. If your rumoured talent for flying can help you beat Imelda's times, then having you assess the broom will be invaluable. Ну, давай спробуємо. That sounds intriguing. I'll see what I can do. Thank you. It'll be worth your while. If I'm right, the new upgrade ought to enhance brooms in every regard. And I can give you a special price. The time trial should be a bit of fun too. Go to the Quidditch pitch and Imelda Reyes will sort you out. Дякую. Тут те, Once що у you've вас beaten Imelda's лежить, воно time, належить be мені. sure to let me Дякую. know. Так. А тут не можна літати. Прикольно. Так, ні, нам не сюди, а нам куди? Can't help but admire Mr. Weeks' Чекайте, enthusiasm. чекайте. Нам тут треба. Нам тут треба. Що воно мені відзначило? Дуже багато завдань. О, все, вірно, вибіг. А тут не можна літати на мітлі. Зрозуміло. А що ви там бачите? Я перепрошую, вікна ж не прозорі. Гаразд. Гаразд, нехай буде. Ой, не туди, вибачте. Вибачте. Hello there. In the market for potions, І are we? мене цікавить завдання. Hello, Mr. Pippin. You need help with the delivery? Yes, I do. A capable student such as yourself should have no trouble making the trip to Cambridge. It's just south of Hogwarts. What do you need delivered? Fatima Lawang ordered a few invisibility potions. I used to go myself, but lately Fatima has taken to turning every visit into an argument. Constantly complaining about the quality of my stock. But how can I maintain excellence when she orders so often, giving me no time to brew? If you take this rather irritating task off my hands, I'd happily allow you to claim the delivery fee from Fatima. Окей, давайте. I'd be happy to help with the Ну, delivery. типу, може You've no вона idea how нормальна grateful I am. людина, Truly. просто... Here are the Його invisibility недолюблює. potions she requested. Hopefully she won't give you too much trouble. She's a talented potioneer in her own right. I dare say I wouldn't mind having a look at her potion recipes one day. Так, добре, а чому тоді вона... якщо вона така вправна майстриня з зілля, чому тоді вона не може сама це зробити? Так, що нам у Гогвартс виходить зараз, так? Угу. У Гогвартс? Куди саме? Не показує чомусь. От сюди, напевно, так? Так, ні. А куди нам?
Карта Гоксміду. Ну, вона кудись туди веде. Ну, давайте спробуємо до Гогвартсу добратися якось, я не знаю, от тут. Туди якось. Напевно, вона ж, якщо це в Гогвартсі, то цей всередину нам треба. Угу. Не сюди. В смислі. Не сюди. Я зрозуміла, добре. Давай назад у Гоксмід. Ідемо пішки. Гаразд, гра. Хочу, щоб ми пішли пішки, підемо пішки. Я думаю, на сьогодні це буде останнє, до речі, наше завдання, щоб не затягувати серію. Якраз годинка. Буде супер-пупер. Так, погнали. Ну, до речі, можливо, ми за межами міста зможемо... Вибачте. Зможемо сісти на мітлу. І... А тут ще далі. Не розумію. Нічого не розумію, але нехай. Побігли. Може, ми реально зараз вийдемо за межі Гоксміду і зможемо скористатися мітлою. О, можемо. Натисніть Tab. Потім 3. Ага, дякую. Боже, як же красиво. Це прям все дуже гарно. Просто погляньте. Ну це ж... Я не знаю, я супер захоплива від того. Бо це все прям, ну, я не знаю, надзвичайна краса. Ми й долетимо швидше. Тому що реально... Він точно говорив, що це в Гогвартсі? Щось це виглядає, наче ми в Гогвартс вже пролетіли. Ну, чисто так. Коротше, щось він мене трошки надурьохав. Щось він нас трішки надурьохав, тому що ніфіга це не Гогвартс. Це якась срака господня. Кінець всесвіту, край галактики. О, тут щось внизу є, що можна буде нам затогошенькати. Ой, цього чогось дуже багато. А, можливо, він мав на увазі Hogwarts як локацію, а не школу. Тоді make sense. Гаразд. Тоді має сенс. Ой, тут загадки. Слухайте, ну на мітлі, я думаю, проходження стане набагато швидшим, тому що, по-перше, це ж, ну, вона ж швидше летить, ніж біжить. Знижаємося трошки. А по-друге, ну, буде багато місць нерозвіданих, які ми зараз розвідаємо. Щось на нас речить. Щось речить, і це страшне. Ясно. Побігли. Добрий день. Madam Luong, I have a delivery from J. Pippin's Potions. Sent a child to do his work for him, did he? Always cutting corners and taking the easy way out. Did he have you brew them for him as well? Doesn't matter. You could probably do it better than he can anyway. Давайте дізнаємося, чому вона їх купує, якщо Why do вони you keep погані. ordering from him if you think the quality to be inferior? It would seem I have more and more customers who are trying to stay out of sight. I'm not one to judge. You can simply imagine the stress I'm under to deliver quality products. Unlike some vendors, I strive to keep my customers satisfied. Окей. Here are the Все рівно potions не you requested. зрозуміло. You think it's so simple? I know Pippin is always trying to cheat his customers. Cutting corners to save some galleons for himself at the expense of quality. You'll not be getting a nut out of me until you prove the potion works. Що? Drink it.
Воно що, геть чи що? В смислі пийте, це не моє зілля, я його не I'd rather варила. not, but if you insist, so be it. I do insist. Офігеть. А як випити? Р? Revelio. Зараз дам ревеліо. Так, оце воно? Дурус? Невидимості. It seems to have worked. Well, I suppose that will do. If the demand for Тепер дайте мені potions is as грошей high менше, as бо you я say, одна have you випила. considered being easier to work with? Perhaps combining your recipes and skills? Not a chance. That ne'er-do-well had his shop handed to him. The rest of us had to make our own way. I'll not give him the benefit of my hard work and gumption. If he fails on his own, so be it. Дивно. Максимально You дивно. mentioned that more and more customers are trying to stay out of sight. Why? Well, I can't speak for all of them, but certainly my Ashwinder customers have their reasons. If I were you, I'd forget I heard that. Добре. Very well. I shall let Mr. Pippin know I delivered the potions as requested. You do that. Давайте... What do you have for sale? Мені треба той горобиновий відвар. What are we looking for today? От. Ну, тут 100, до речі, у всіх A походу. fine тому choice. Exactly what I would have chosen. Взагалі не проблема. Thank you for stopping in. I appreciate it. Так, відкриваємо тут ось цю штучку. І це що? Пухлик. Напились. Так, Мерлінова загадка і... Could it be a Merlin trial? У наступній серії зможемо зайнятися іншими важливими справами. І що, іде? Ага, воно показує, куди... Ні, воно не показує, куди бігти. Так. І що? Revelio. Ось тут щось? Кудись котити? Давайте щось. Угу, так, з'явилося. З'явилося щось, кудись котити. А куди його котити, поки не ясно, так? Ясно. Давайте подивимося, хоч куди його. Якась хмарка. Прикольно поливає. А куди котити? Чекайте. Не бачу, куди котити. Наверх десь? Чи що? Я не дуже зрозуміла, куди його котити. Цікаво дуже. Ой, застрягли, так? Ага, застрягли трошки. Так, добре. Може десь сюди, до речі. Тут типу вихід. Певно ж сюди. Господи, прости. Ага, сюди не викочується. Чи викочується? Не викочується. А куди ж тебе? Ерлін? Доведеш мене. Книжку сперли. Сперли книжку. Туди тоді чи як? Ну, не котиться. Ну, напевно, десь таки туди. Коротше, треба, я зрозуміла, потрібно знайти, куди котити. І стане зрозуміліше. Гаразд, я, напевно, це тоді зараз зроблю поза серією. Розкажу вам в наступній серії, що там, власне, було. І зустрінемося з вами вже дуже-дуже скоро. Не забувайте ставити лайки, писати коменти, обов'язково підписуйтесь на канал, аби не пропустити нових відео. З вами була Гусочка. Всім гарного, мирного дня і пока-пока!